Шановний державний секретар, пане Блінкен, шановний пан Остін, міністр оборони, шановна команда, ми раді вас бачити сьогодні в Києві в такий дуже відповідальний, важливий момент для нашої держави. Дуже дякуємо, що Сполучені Штати Америки дійсно допомагають Україні. Хочу подякувати і від себе особисто подякувати президенту Байдену за його особисту підтримку України. І окремо щодо безпеки, хочу сказати, що таку фінансову велику, щодо озброєння, таку фінансову велику допомогу у розмірі на сьогодні 3-4 мільярди доларів Україні ніхто не давав. Хочу за це подякувати.